Хиласуньки! Як думаєте, з одного тіста чи вдасться нам приготувати 4 види печива? Давайте спробуємо. 200 грамів вершкового масла змішую зі 120 грамами цукрової пудри і перетираю разом. Сьогодні я хочу зробити печиво, яке люблять усі без виключення. Воно з вершковим смаком і додатки можна мати такі, які любите. Додаю одне яйце і добряче перетираю до однорідності. І пів чайної ложки солі. Сіль, до речі, збагачує смак виробів. І тепер 400 грамів борошна. Змішую разом тільки, щоб поєднати складники. Не треба довго вимішувати, бо це пісочне тісто. Ділю тісто на 4 частини і формую символічну кулю. До однієї додаю 1 столову ложку какао і перетираю тісто до однорідної маси. Друга куля буде ванільна. Для цього взяла 1 паличку ванілі, розрізала навпіл і ножем зіскрібла цю чорну ікру зсередини. Власне, ця так звана ікра і потрібна для аромату. А зараз саме час підписатися на цей канал, бо тут буде багато нових цікавих рецептів. Третя частина буде з чаєм матча. 1 столова ложка для делікатного смаку. 4 з ліщиною. Тепер в холод на годинку кожну кулю загортаю в плівку. Розкачую шоколадну частину. Це буде подвійне шоколадне печиво з джемом з чорної смородини. Тісто має бути не товсте і не занадто тонке. Десь 3-5 мм. З чаєм матча будуть серця з цукровою пудрою. Ванільні печива, до речі, найбільше сподобалися моїй дитині. А я люблю з горішками.
цієї кількості тіста вийде 2 деко печива. Ті печива, які буду присипати, змащую білком яйця, щоб верх прилип і не осипався. І тепер в розігріту духовку верх-низ на 160 градусів. Випікаємо 15 хвилин. Ось такі вони красунчики! Ви завжди можете експериментувати. Додавати сублімовані ягоди для фруктового смаку, кароб замість какао, сухе молоко для молочного смаку. Головне, щоб вам подобалося. Мені дуже цікаво, яке печиво любите ви. Поділіться в коментарях. Ставте вподобайку і підпишіться на мене. Наливайте улюблений чай або каву, діліться з родиною і друзями. Просто насолоджуйтесь миттю. І ще це печиво може бути чудовим подарунком до свята. Це дуже смачно, ароматно і дешево.